My wife and I are humbled and overjoyed to be with you. Для моєї дружини і для мене дуже приємно бути з вами. My father, Валерій Андрійович. Мій тато Валерій Андрійович. Да. Щоб ви не сумнівалися. He grew up in a town near Dnipro. Він колись ріс в одному місті недалеко від міста Дніпро. Named after his great-grandfather, Piotr. Яке було названо по імені його прадіда Петра. So, Petropol. Петрополь назва. And which is near today's Petrovia. Недалеко сьогодні біля Петрова, чи Петрове. Petrovia, yeah. Петрове. And near Pyatikhatki and недалеко біля П'ятихаток. And in February of 1932, в лютому 32 року 1932. He had been, his father had been taken by communist radicals. Тато мого тата, його забрали, скажімо так, радикали радянські. Their farm had been taken over. Забрали їхню ферму. My grandfather was put into a labor camp. Мого дідуся забрали в табір. And my grandmother and uncle and father were removed to an abandoned village in the middle of winter. А бабуся, мій дядько і мій тато були перевезені в іншу якусь місцину, село серед зими. My father would, as a young boy, would go and try to follow squirrels and mice to their nests in the middle of winter in order to find food to feed his family. Мій тато серед зими ходив, шукав гнізда, білок, птахів, щоб якось знайти собі їжу в ті складні часи. They would eat bark from trees. Вони їли кору з дерев. And my grandfather, within a year, in February 1933, мій дідусь через рік, в лютому 33-го року, would end up dying from symptoms of starvation. Помер через симптоми голодування. So during this terrible Holodomor. Ми говоримо про цей жахливий голодомор. And during my father was an artist and a poet. Мій тато, він був художником, він був поетом. He would later become a pastor. Він пізніше став пастором. And always had a deep love for the homeland in Ukraine. Він завжди з великою любов'ю ставився до своєї батьківщини, до землі, до України. He would paint pictures or draw sketches for us to tell us about where he lived. Він нерідко малював такі собі скетчі, такі собі малюночки, щоб пояснити нам, дітям, де він жив, та місцина, де вони проживали. And he was accepted at the National Art Academy here in Kyiv. Він зміг вступити в академію Art Academy. В Києві, академія мистецтва, я так розумію, тут в Києві. Where all the national painters would go. Де всі національні художники були. But his dreams were disappointed and the Second World War came to Ukraine. Але, звичайно, всі його мрії були розсіяні, тому що почалася Друга світова війна. And so he had to abandon that and eventually would be separated from his family. Прийшлося все залишити, бути далі розділеним своєю родиною. But during the Second World War became a follower of Jesus Christ. І під час часи Другої світової війни він став послідовником Христа, мій тато. And everyone around him was succumbing to despair. Люди, які жили навколо нього, справді вони були у відчаї і в зневірі. And he just cried out to God to help him, that there must be, he said, God, if you are there, reach down to me. Але мій тато в ті часи, він просто до Господа взивав або кричав і сказав: Господь, ти потрібен мені.
And the Lord filled his heart with peace. І Господь наповнив серце мого тата миром. And he would later be given the New Testament, Пізніше моєму тату хтось дав новий заповіт, Євангелія, which confirmed the things that were in his heart. яке підтвердило ті речі, які він вже пережив в своєму серці. And he wanted to devote himself thereafter to becoming a preacher of the word. Він після цього вирішив присвятити своє життя, бути проповідником Слова Божого And to shepherding God's people. і пасти Господніх овець. So my own roots here in the Ukraine Через то так, як вже було сказано, мої коріння тут, в Україні. were surrounded by, through my father's life, through war and conflict. І от він проходив оці всі роки життя в війнах, конфліктах, всіх цих кризах. Таке було його життя. Many of the things that you all have experienced, not just in recent years, Ви багато всього, про що ми говоримо, пережили і переживаєте в ці останні роки. but has been very much a part of Ukrainian history. І, на жаль, то, про що ми говоримо, є частиною сьогоднішньої української історії. And it's a blessing to come here to live with you for a short time. Для мене благословіння, справді, приїхати до вас, побути з вами, прожити з вами короткий час, To hear about the things that have been happening recently, почути, побачити, що відбувається, to share in solidarity with you розділити якусь солідарність, якщо хочете, з вами, as brothers and sisters in Christ, з братами моїми і сестрами у Христі. and also as those who are on the who have been unjustly treated. З тими людьми поспілкуватися, до яких справді несправедливо можливо, життя і обставини відносяться прямо зараз. And this is why I have been invited to speak. Ось чому мене запросили до вас говорити з певною темою. To address the question of just war. Адресувати ось цю тему справедливої війни. And I do believe that Ukraine is indeed justified in responding to Russian aggression. Я справді сьогодні дивлюся і вірю, що Україна справедливо стоїть в агресії проти Росії. And I'm glad that our nation in America has been supporting the effort to push back Russian troops. Я дуже радий, що наша нація народу Америки, він стоїть і підтримує, щоб відкинути ворога з земель українських. I know we serve the King of Kings and the Lord of Lords. Я знаю, що ми служимо царю царів і Богу богів, справді. And that our ultimate allegiance is to him. І наше перше, звичайно, і найбільше посвячення є нашому Господу. And there are some people I know from the Russian army who would rather abandon serving in the army than listening to Putin. І я сьогодні знаю людей, ми чуємо про людей, які в цих обставинах вони зрікаються своєї армії, вони зрікаються своїй клятві, і вибирають бути неслухняними, і не воювати за Путіна. Because they know that this is an unjust war that he is fighting. Тому що є там люди, які знають, що то, що він робить, це несправедлива війна тут в Україні. So as we work through some of this understanding of a just war, тому коли ми будемо сьогодні проходити і розбирати ось цю тему доктрини справедливої війни, some of you may be wondering, well, how do I respond to this as a Christian? Дехто, можливо, думає, а як я маю до цього всього відноситись як християнин? Does a just war have anything to do with the Christian faith? Справедлива війна, а ця теорія чи доктрина, вона якесь відношення має до християнської віри, в принципі, чи ні, чи немає? Shouldn't we just avoid all of this and read the scriptures and share our faith? Можливо, нам це все лишити десь там, збоку, в стороні, і служити церковним християнським життям, та й все. Well, I think that there is a lot more of a rich understanding that we can bring to that question. Я думаю, що сьогодні, разом розбираючи тему, ми зможемо збагатити наше розуміння ось цієї теми. And that engaging in a just war is actually an act of neighbor love. І я скажу, можливо, це перше те, що
практикувати справедливу війну і є виконання заповіді от любові до ближнього. And that there are some things worth fighting for, І справді є речі, за які варто воювати. and even worth dying for. І, можливо, навіть померти варто. Є речі, за які і померти варто. And Jesus himself said, greater love has no one than this, Сам Ісус сказав, немає більшої любові, that he laid down his life for his friends. ніж покласти своє життя за друзів своїх. So even though war is an ugly thing, І хоча от війна – це справді щось страшне, it is not the ugliest of things, as one philosopher said. а як один філософ сказав, але це не найстрашніша річ, яка є. Війна не найстрашніша річ. And so we want to examine that understanding. Тому ми хочемо сьогодні дослідити ось це розуміння, цю теорію, цю доктрину. And when we think about all of the troubles in the world, Коли ми роздумуємо над цими проблемами в світі існуючими, when we think of nations like Iran and North Korea, коли ми розглядаємо і дивимося на от країни такі, як Північна Корея, Іран, terrorism through ISIS or Al-Qaeda, на тероризм, коли ми дивимося на ІДІЛ чи на Аль-Каїду, through sex trafficking that is taking place, коли ми розглядаємо взагалі ось торгівлю людьми, and even places where there is religious persecution, або навіть країни і місця на планеті, де є релігійне переслідування, can there be efforts made to respond to these with coercive force? чи є от можливість нам якось відреагувати от на це все здоровою силою, Rather than simply accepting these things as inevitable. ніж просто схилити голову і сказати, та, от цього не уникнути. And I think there are many things that are being done here in Ukraine Є багато речей сьогодні, які вже роблять, які відбуваються тут в Україні, that are important for helping to heal the souls of those who have been traumatized by war. які ви вже робите от для того, щоб допомогти людям, які були травмовані війною. To offer aid and tutoring for children who have been displaced from their schools. Допомогти практичною допомогою, допомогти дітям, які от в школу ходити не можуть. In our own family, В нашій родині we have had a number of displaced relatives who have had to go to Austria. так сталося, що є члени сім'ї, які закінчили, чи які мали піти і поїхати в різні от частини планети, наприклад, в Австрію. And one of my sisters, Одна з моїх сестер, Lena, Лена, who lives in Austria, вона живе в Австрії. she has been helping to care for these Ukrainian refugees over this past year. Вона там, проживаючи, справді доклала зусиль, щоб допомогти українським біженцям. And we, as a family, have been trying to raise funds to help them, and also a cousin who is doing relief work here in Ukraine. А ми, як родина, намагаємося допомогти їй в цій праці, а також ще одному нашому родичу, який тут працює, допомагаючи нужденним. In fact, Lord willing, we'll be in Western Ukraine in a couple of days. Через пару днів от ми будемо в Західній Україні. And I look forward to, for the first time, meeting my cousin. І я вперше сподіваюся, буду мати можливість зустріти свого от двоюрідного брата чи троюрідного, Who has been doing a lot of relief work in Western Ukraine. який багато роботи сьогодні робить на Західній Україні. Brothers and sisters, Брати і сестри, we stand with you. ми стоїмо з вами. But I know that there are those who are in the church Але я також знаю, що є сьогодні люди, народ Божий в церкві, who take a different view on the issue of warfare. які справді мають інший погляд на питання війни і зброї. The view of Christian pacifism. От ми називаємо це погляд пацифістський або пацифісти. And what I want to do is first of all examine very briefly pacifism, Christian pacifism. Я хотів би сьогодні досить коротко, але зауважити, зупинитися і дати певні оцінки християнському пацифізму. And then try to look at what a just war is. А потім спробувати глянути і порівняти, от що ж таке є доктрина або теорія справедливої війни.
and then look at how scriptures actually reinforce the notion of just war. А потім далі глянути і подивитися, що Писання, що Біблія говорить на тему справедливої війни. So let me say a few things about the position of Christian pacifism. Декілька речей про християнський пацифізм. The Christian pacifist will say that the taking of life in war is incompatible with the Christian life. Християнські пацифісти, вони говорять, що забирати життя або вбивати на війні іншу людську душу або людину неможливо. Це неправильно. That this is kind of a basic, a given that is common to all versions of Christian pacifism. Це несумісно. So when it comes, even though there is this refusal, however, Christian pacifists will often say, no, we still can do things in society. Такі люди, які тримають таку позицію, вони водночас кажуть, що в нас є речі, які ми віруємо, ми все-таки практикуємо їх в суспільстві, інші речі. We can do good in the world. Ми можемо добро робити в суспільстві, в світі. We can engage in making peace where we can. Ми миротворці, ми там, де ми можемо, ми хочемо мир принести. Of praying for our enemies. Ми молимося за наших ворогів. And so it's also important, a third point to keep in mind about pacifism is this. І от наступний момент, який важливо нам зауважити, That pacifists say we're not just fulfilling a command that Jesus gave. вони кажуть, ми не тільки виконуємо заповідь «не вбий», яку Ісус нам залишив. To turn the other cheek. От, ми підставляємо іншу щоку. But also means to be an active follower of Jesus Christ and to become more Christ-like in our character. Ми намагаємося в житті нашому бути схожими на Ісуса, в характері, змінюватись, бути подібним до Нього. And one objection that the pacifist will make is that we shouldn't make a difference between the personal or the private and the public. І одну річ, яку зауважують пацифісти, вони кажуть, що we should not. We should not. Okay. It says we should not make any sort of differentiation between private and public. Ми не маємо права поєднувати персональне і загальне, або персональне і публічне. And that to serve in the government is often going to be being at odds as a Christian disciple with being a Christian disciple. І, наприклад, бути частиною державної служби, це, в принципі, допустимо. Well, I want to examine these basic principles of pacifism. Знаєте, я хочу проекзаменувати деякі ось ці тези, на яких стоїть християнський пацифізм. Just want to offer a few brief responses. Просто відреагувати на ці заяви, які ви щойно почули. And as someone who holds to a just war, as I do, І ті, хто вірують в теорію або доктрину справедливої війни, як я, I appreciate the pacifistic emphasis on the importance of, peacemaking. я справді ціню і, вдячний за позицію пацифістів бути миротворцями. Trying to find diplomatic solutions when possible. Шукати дипломатичні рішення там, де вони можливі. And to work together after war to bring healing. І працювати разом після війни, щоб принести зцілення і відновлення. But one problem with pacifism is that it fails to make an important distinction. Але одна велика проблема з пацифістами, що пацифісти не розділяють, не розділяють ось що. The pacifist does distinguish between shedding blood and shedding innocent blood. Пацифісти не розділяють між пролиттям крові і пролиттям невинної крові. Різні зовсім поняття. All of this becomes blurred under pacifism. В думках чи в тому, що вірують пацифісти, це все змішано, це все неясно, нероздільно. And we can also add to this that pacifists often don't know what to do with warfare in the Old Testament. Пацифістам також складно пояснити про війну, про зброю, про смерті в Старому Заповіті. Вони не можуть пояснити це все в Старому Заповіті. And in the New Testament we see that the battles that God commanded to be fought by the Israelites. Вони не розпізнають ті битви в Старому Заповіті, які сам Бог наказав воювати чи проводити битви. Were to be a judgment on the Canaanites.
або де Бог проголошував сам суд над хананеями, наприклад, for their remarkable wickedness. за їхнє зло і беззаконня. So when we look at the New Testament, it doesn't dismiss the warfare of the Old Testament. І коли ми дивимося на Новий заповіт не відмовляється від всього того, що відбувалося у війнах в Старому заповіті. Новий заповіт не відмовляється, не зрікається. But sees it as fitting in with the, and again, the result of the purposes of God being worked out for Israel and for the world. Новий заповіт, він вміщає і показує ось то, що Бог хотів донести вже в Новому заповіті, поєднує з Новим заповітом. Now, when people say we ought to prefer peacemaking over force, Коли люди кажуть, краще бути миротворцем, ніж застосовувати силу. I would say we don't have to say it's either this or that. Я завжди кажу, не потрібно вибирати або. We can work at peace. Так, ми можемо і маємо працювати і бути миротворцем, And try to minimize conflict. мінімізувати конфлікт, війну. But it doesn't mean that we shouldn't use force when there is unjust aggression. Але водночас я кажу, що ми маємо допускати застосування сили, коли відбувається несправедлива агресія. And very often the accusation from the pacifist is that how can you love your neighbor when you are engaged in warfare? Дуже часто звинувачення, яке звучить від пацифістів, як ти можеш любити свого ближнього, якщо ти застосовуєш силу проти нього. Well, keep in mind that in engaging in a just war, we are seeking to protect the innocent. Пам'ятаєте, я відповідаю, що застосовуючи силу в теорії справедливої війни, ви що робите? Ви захищаєте невинних. We're seeking to restore order so that people can live quiet, peaceable lives. Ви повертаєте порядок, мир, щоб люди далі продовжували жити нормальним життям. And we can also try to stop those who are inflicting unjust force upon others. І ми намагаємося зупинити тих, хто прийшли з агресією, з беззаконням, і хочуть воювати проти невинних. This itself is an act of love towards them. Я саме це вважаю актом любові до таких. To keep them from bringing further harm to their own souls by killing innocent people. Щоб і такі люди, агресори, вони не брали гріх на душу і не вбивали інших людей. And it doesn't mean that we have to kill the enemy. Це не обов'язково означає відразу, що ми маємо вбити ворога. That's only a last resort. Ми називаємо це крайній останній засіб. It may just be a matter of harming or capturing an enemy. І навіть коли ми застосовуємо силу, ми, можливо, ранимо, або, можливо, беремо в полон навіть того агресора, не відразу вбиваємо. Until peace is restored. Все з ціллю повернути мир і порядок. We need to remember that while all violence uses force, Нам потрібно пам'ятати, що як зло застосовує кожного разу силу, not all force can be called violence. не кожну силу ми називаємо злом. Хіба не так? Не кожну силу ми називаємо насиллям. Дякую. Proper force is directed at injustice. Справжня сила, вона застосовується проти несправедливості. It must be proportionate. Вона має бути пропорційна, ця сила, проти несправедливості. Some people say, well, shouldn't we always try to have peace? Деякі люди кажуть, хіба не правильно шукати кожного разу мир? Well, sometimes peace can be unjust. Я скажу вам, що деколи мир буває несправедливим, хіба ні? You think of when the British government made peace with Adolf Hitler. Пам'ятаєте, в історії був момент, коли британський уряд, він склав мир з Гітлером. And Neville Chamberlain came back to Britain saying that we will have peace in our time. Чемберлен повернувся додому і каже, що а тепер ми матимемо мир в наш час. And so they would just allow the Nazis to go into
Czechoslovakia, Таким чином вони дозволили нацистам захопити Чехословакію. and then that would be the end of the matter. І думали, що на цьому все закінчиться. That was an unjust peace. Але ми знаємо, що то приклад несправедливого миру. It's not to be peace at any price. Тобто це не мир любою ціною. Peace may be unjust. Тобто ще раз ми говоримо, що мир, якого ми всі хочемо, він буває несправедливий. And this is what is called appeasement. Appeasement? Appeasement, kind of compromising. І це те, що ми називаємо не миром, а компромісом. And Winston Churchill said this about this kind of compromise. Цікаво про це сказав Вінстон Черчилль, про цей компромісний мир. This kind of compromise is like feeding a crocodile. Каже, цей мир компромісний – це все одно, що годувати крокодила. And hoping that he will eat you last. І надіятись, що він тебе з'їсть останнім. So when we think about peace, that's not the final word. Тому, коли ми говоримо про мир, ми не вживаємо це слово чи поняття як останнє. We have to ask, is the peace just? Ми задаємо питання, чи цей мир справедливий. Не просто мир, а чи цей мир справедливий. Ось останнє слово, яке ми вживаємо. And think about this. Подумайте ще. What if a society were comprised just of pacifists? Подумайте, надумайте, аби все суспільство складалося тільки з пацифістів. The Christian writer C.S. Lewis said they wouldn't remain pacifistic for long. C.S. Lewis, автор, колись сказав такі слова, що такі люди, які вибрали бути пацифістами, і всі були б пацифістами, вони б недовго були пацифістами. They would either be taken over by another country, Таких пацифістів, аби з'їли б інші країни, або інші якісь агресори, or they'd have to defend themselves, або вони почали б захищатися, or align themselves with a nation that could help them. або принаймні пішли б в якийсь договір з іншою країною, яка б їм допомогла. Ще варіант. And for 70 years in the American colonies, 70 років в американських колоніях there was a state, Pennsylvania, which was and pacifists were in charge of that state. у нас був штат Пенсильванія, і цікаво, що керівниками чи керівництвом цього штату Пенсильванія були пацифісти. And those who were in charge of the state didn't want to get their hands dirty. І керівництво цього штату, вони ніколи не хотіли застосовувати силу чи там воювати. They didn't want to use force themselves. Самі не хотіли воювати. So in order to deal with criminals in that state, Через те, щоб розбиратися і тримати кримінал весь в порядку, they hired Indians or others to try to keep the peace. вони винаймали то індійців, то ще когось, щоб тримали в їхньому штаті порядок. So they let others do the messy work that they weren't willing to do. Іншими словами, вони іншим пропонували зробити всю брудну роботу замість того, щоб робити цю роботу самим. And when you think about even in how societies normally operate, І коли ми роздумуємо, навіть коли певні суспільства, як вони живуть, як вони діють сьогодні, and when you have money in the bank, коли в тебе є гроші в банку, as our brother Andre here knows, як наш брат Андрей знає, it requires force and sometimes people carrying a gun to keep that money safe. брат Андрій знає, що для того, щоб навіть гроші зберегти, щоб не поцупив ніхто, то для цього використовують пістолет деколи, ні? And even the savings of pacifists in the bank. Використовують пістолет для того, щоб захистити гроші пацифістів. Це як вам? And pacifists will probably call an emergency number to have police come and help them from a criminal who is in the neighborhood. Більш того, пацифісти, вони швиденько дзвонять по певному телефону, коли до них туди десь на вулицю чи в хату стукають рашисти. And more police in the United States we're seeing. Ми бачимо сьогодні в Америці, що все більше і більше поліцейських will have, they will be present in churches or in public schools.
в школах і в церквах присутні під час навчання, під час служб. In order to protect innocent civilians. Для того, щоб захищати невинних цивільних людей, чи то в школі, чи в церкві. So when it comes to pacifism, I think that there are some problems with it, and we'll see more as we go along. Тому, коли ми глибше розглядаємо, що таке пацифізм, ми бачимо, що є речі, які не зв'язуються, не складаються, і ми більше такого побачимо, коли ми будемо розбирати більше. But let me say a little bit about just war and give a defense of it. Але водночас я хотів би трошки поговорити про справедливу війну і побачити, як вона діє. The English intellectual G.K. Chesterton said, британський інтелектуал Честертон, він сказав такі слова. He said, the true soldier fights. Він сказав, що істинний солдат, він воює Not because he hates what is in front of him, не тому, що ненавидить того, хто перед ним, but because he loves what is behind him. а тому, що любить того, хто позаду нього. Not because he hates what is in front of him, Чуєте? Істинний солдат воює не тому, що він ненавидить ворога, який перед ним, but because he loves what is behind him. а тому, що він любить того, хто за його спиною. And that is a chief motivation within the just war defense. Це number one, це перша мотивація, яка стоїть за доктриною справедливої війни. To protect the innocent from unjust aggression. Захистити невинних проти беззаконників і проти агресора. Let me make a few preliminary comments before we talk about what a just war looks like. Я хотів би зробити декілька коментів таких попередніх, перш ніж ми далі заглибимося в теорію чи доктрину справедливої війни. It is not just Christians that have formulated the doctrine of just war. Я скажу вам, що це не християни тільки, або, можливо, не перші навіть, хто сформулювали вчення або доктрину справедливої війни. Various Greek thinkers developed some of these ideas. Деякі грецькі мислителі, вони розвили саму тему справедливої війни. And even in the East, in China, Confucianism early on had a just war understanding. І навіть на Сході конфуціанці в Китаї, вони прийшли з ідеєю, з думками про справедливу війну. They resemble each other. Вони дещо паралельно були схожими, ці ідеї різні. Even though there was no particular influence involved in these shared ideas. Хоча на жодна з цих, про кого ми вже сказали, вони не були пов'язані якимись паралельними впливами. We can talk about this as being part of general revelation of God. Ми можемо сказати, що доктрина справедливої війни, вона є загальним відкриттям, яке Бог дає людині. God gives to human beings a law written on their hearts. Тому що Бог дав людині закон, який написаний в його серці. As Romans 2 tells us. Римлянам 2 розділ нам про це говорить. And that we can know basic moral truths. І ми, основополагаючи моральні істини, знаємо. Because we've been made in the image of God. Тому що ми були зроблені, ми були створені в образі, в подобі Божій. Хіба ні? Now these principles of just war can be reinforced by Scripture. Звичайно, ці доктрини або принципи справедливої війни, вони не тільки в загальному розумінні, в відкритті Божому знаходяться, ми знаходимо, їх підкріпляє і Біблія. So this would be called special revelation. Коли ми заглядаємо в Біблію, ми кажемо, це особливе, це біблійне, це Боже відкриття тепер вже. So the believer has both general revelation and special revelation. Щоб віруюча людина мала і загальне відкриття, про яке я вже сказав, і особливе відкриття, тут з Біблії. But these basic principles are available for all human beings to ponder and reason about. І як я вже сказав, що ці загальні відкриття Божі, вони відкриті всім людям, які створені в образі, в подобі Божої. Just war thinking assumes that not all evil can be avoided. Теорія справедливої війни, вона говорить і думає, що не все зло можна уникнути.
to let violence and aggression go unchecked. Говорить, що дозволити злу, беззаконню просто проходити не без виклику, без перевірки, без зупинки. Does not eliminate that evil. Не вирішує нічого, не зупиняє те зло, таке відношення. And it doesn't leave me unimplicated if I could do something about it, but don't. І залишає мене бездіючим чи без реакції на те, що я мав би відреагувати. I would maintain that just war is something that is a normative position for all people. Я переконаний, що доктрина справедливої війни – це нормативна позиція або вірування для всіх людей. So there's not just one standard for the Christian and another standard for other people. Це не то, що один стандарт це для віруючих, а для інших це якийсь інший стандарт. Even though the Christian can be reinforced by the understanding of what it means to love our neighbor. Хоча ми християни, через Біблію ми отримуємо додаткове біблійне відкриття, що означає любити ближнього. Of remembering that all people are made in the image of God. Пам'ятати, що всі люди були створені в образі, в подобі Божій. And also remembering that human beings are fallen and sometimes we make imperfect judgments. І також пам'ятати, що ми люди, ми падші, без Бога, ми в гріхі народжені, і ми можемо діяти так. So a just war theory doesn't try to justify war. Тобто, справедлива війна, доктрина справедлива війна, вона не оправдовує війну, ні. And it limits warfare when there is unjust aggression. Вона адресує, вона зупиняє війну чи несправедливу агресію. Also, just war theory assumes that individual citizens don't have the right to take up arms themselves. Також теорія справедливої війни, вона говорить, що звичайний громадянин з своєї волі, він не має влади і права брати зброю в руки просто на свій розсуд. But there has to be a just authority that justifies the use of force, lethal force even. Навпаки, воювати справедливо можна і дозволено тільки під дією або керівництвом влади. And as we read in Romans 13, God has entrusted the government. Ми читаємо Римлянам 13 розділі, що Бог, він дав всяку владу. To preserve a peaceful and just order. Для того, щоб вести життя тихе і без всякого мятежу. And that doesn't mean that all governments are doing the job that God commands them to do. Звичайно, це не означає, що всі уряди в світі сьогодні, вони добре виконують оцю роботу, яку Бог їм дав, яку наказав їм робити. As we see with Putin. Ми сьогодні бачимо Путіна. But we do see that there is an important that when the government is doing its job. Але ми бачимо, що ті уряди, ті держави, які роблять добре ось цю роботу, яку їм Бог дав. That it will be preserving the peace. Тобто зберігати мир. It will be punishing the guilty. Карати зло. And protecting the innocent. І захищати невинного. Це задача кожної влади. So that when government is doing its job that God ordains, that is good for society. І коли уряд робить роботу ось цю, яку ми сказали, ці три речі, таке суспільство проживає в безпеці, в процвітанні. So with those preliminaries in mind, тому, розглянувши ці попередні думки, what are some criteria for a just war? Які критерії, які определяють ось цю справедливу війну, доктрину справедливої війни? Well, there are some things to keep in mind before war is embarked upon. Є деякі істини важливі, які ми маємо сказати і тримати десь в голові до того, як починається війна. What is to be done during war? Є істини або позиції справедливої війни, доктрини, які ми маємо пам'ятати під час війни. And what is to be done after war? А інші істини, які ми маємо тримати в себе в голові і практикувати після війни. And just war begins with, first of all, a just cause. Справедлива війна, перш за все, починається з чого? Справедливої причини. Причина має бути справедлива для війни. That it condemns all unprovoked aggression. Тобто, коли ми не дозволяємо собі воювати проти когось, коли є
неспровокована агресія. That wars fought in self-defense and protection are morally legitimate. Коли ми воюємо, захищаючи себе, законно захищаючи. There also has to be not only a just cause, but a just intent. Має бути не тільки справедлива причина, має бути справедливий намір. The goal is not revenge. Ми сказали, це не відплатити, це не месть, як буде українською. Не помста, так. It's not for conquest. Це не завоювання. It's not for economic gain. Це не якісь економічні причини. It's not for ideological supremacy. Це не якась ідеологічна зверхність. But it is ultimately the intent should be to secure a just peace for friend and foe alike. А тільки повернути справедливий мир народу. I think of Germany during the Second World War. Я пригадую ті події, які були в Німеччині під час Другої світової війни. Rather than just leaving an enemy that was devastated, Замість того, щоб залишити ворога просто зруйнованим, there were efforts to build bridges and to make peace after the war and to bring healing between the nations. були зроблені кроки для того, щоб відновити мир, якісь мости збудувати, щоб повернути Німеччину до життя. So greater good than harm should result from war. Тобто ціль в кінці кінців була зупинити зло і відбудувати, повернути назад до норми суспільства. A third aspect of just war Третій аспект справедливої війни is that there has to be a lawful declaration – законне оголошення. that only the state, not individuals or groups within the state, Тобто не якісь групи, не якісь особистості, а тільки легітимна державна влада. only the government can legitimately exercise the authority to initiate war. Має право ініціювати війну. So a just cause, Ми сказали, справедлива підстава для війни, a just intent, справедливий намір, номер 2, a lawful or just declaration, і законне оголошення, номер 3. and fourthly, it should be a last resort. І четверте – це війна справедлива практикується тільки як найостанніший засіб, останній засіб. Is it possible to do any further negotiation? Коли вже неможливі більш ніякі переговори, To find pathways to peace without going to war? судові справи, компроміси, To maybe settle disputes through diplomacy? коли неможлива вже дипломатія, Are there ways that we can avoid force before going to war? ми задаємо питання, чи є якісь можливості уникнути війни, перш ніж ми використовуємо цей останній засіб. On the other hand, З іншої сторони, there may be reason to say we have done enough. This person is showing no indication of trying to find peace with us. приходить момент, коли ми кажемо всі засоби були вжиті, спроби були зроблені. Negotiation becomes impossible. Перемовини вже неможливі. So those are certain things that we think about before going to war. Ось ці певні речі ми обговорюємо, важливо пам'ятати до початку вживання сили або справедливої війни. Obviously, if there is unjust aggression, Звичайно, коли ми бачимо несправедливу агресію, then the state that has been invaded has a right to respond and to declare war. країна, яку незаконно завойовують, вона має повне право захищатися і оголошувати справедливу війну. Well, what do we do during war? Наступне питання, що ми робимо під час війни, в контексті доктрини справедливої війни? Well, first of all, there should be the immunity of non-combatants. Номер 1. Під час доктрини чи практики справедливої війни ми маємо пам'ятати, що є імунітет мирних жителів.
Innocent civilians or medics, they should be Мирні, exempt цивільні, from, медики. they should be protected from any sort of fight, from any warfare. Це люди, яких війна має не зачепити. It doesn't mean that there are no accidental deaths in a just war. Звичайно, це не означає, що війна не зачепить і цих цивільних, медиків, інших людей, які мають залишитися живими, цілими. Some non-combatants may die, Звичайно, під час війни помирають і цивільні. but that is not the goal. Але ці люди не є ціллю справедливої війни. The goal is to direct the warfare against the combatants. Теорія чи доктрина справедливої війни, вона вживається тільки проти завойовника, проти агресора. So in addition to keeping the non-combatants in mind, Говорячи про того, що є мирні, оці цивільні, яких ми не чіпаємо під час війни, another criterion during war is that there should be limited objectives. ще одна критерія під час війни в доктрині справедливої війни – це обмежені цілі. Since the goal of a just war is to restore a fair peace, Так як доктрина справедливої війни і її ціль – це принести мир, а не руйнування. it doesn't mean destroying entirely the enemy's population. В цій доктрині справедливої війни не дозволено руйнувати народ, вбивати людей. Or totally ruining its economy. Або економіку. As far as you can go to secure that peace, that's as far as you should go. Наскільки можливо потрібно залишити цілими, неушкодженими ось ці речі, про які ми говоримо. Тобто є обмежені цілі, то, чого не можна руйнувати. Sometimes decisive force is needed to get to that point. Деколи потрібно вжити силу, щоб дійти, зробити певну роботу. But trying to keep things, trying to keep the objectives limited. Але потім пам'ятати, що є обмежені цілі, є речі і величини, які не можна, не потрібно руйнувати. Also, the means that we use should also be limited or proportionate. Також ми говоримо, що мають бути обмежені або пропорційні засоби, або сила має бути обмежена і пропорційна. So what is the sufficient force that is necessary to accomplish these objectives? Тобто ми говоримо, яку застосувати потрібно силу, щоб просто принести мир і не більше. What is needed to repel aggression? Що потрібно, щоб зупинити агресора? What is needed to deter future attacks? Що потрібно, щоб зупинити наступні атаки? So sufficient doesn't mean that it's going to be utter devastation for Тобто the обмежені, а opponent. пропорційні – це означає повне знищення ворога. So during the war, it should be the immunity of non-combatants. Ми сказали вже, що під час війни мають залишатися неушкодженими мирні жителі. It should be limited objectives to restore peace. Має практикуватися обмежені цілі для того, щоб просто повернути мир. And it should use the means proportionate to accomplish that goal through І the use of military force. маємо пам'ятати, що є обмежені, а пропорційні засоби, зброя і сила, яку можна вживати в доктрині справедливої війни. What then to do after war? І третє, про що ми говоримо, що ми маємо робити після війни, говорячи в контексті справедливої війни. Once there is a surrender or a truce. Say it again? What do you do once there is a surrender or a truce? Коли повернувся мир, коли є здача ворога-агресора, Well, first of all, order needs to be restored. перше після війни має повернутися порядок. To establish and ensure that there will be domestic and international security. Тобто і внутрішня, і зовнішня має бути безпека. Люди мають повернутися в безпеку, в порядок. As well as restoring proper governance within a nation. Повернути уряд на своє місце. So after the Second World War, Після Другої світової війни, in Germany, you may remember the Nuremberg trials. в Німеччині ми всі пам'ятаємо, чи читали в історії, оцей Нюрнберзький процес. Where
Nazi leadership were tried, and a number of them were either imprisoned or put to death. Де нацистський уряд когось стратили, когось послали в тюрму, інші дії над ними зробили. The ideology of Nazism was dismantled. Ідеологія нацизму була справді зречена, від неї відмовились. And a democracy was put into place. Демократія була започаткована там, де був нацизм. This was part of the restoration of order in that land. Тобто ця дія є поверненням порядку від злого до позитивного доброго. Another thing is justice. Ще одна річ, яка має відбутися після війни, це справедливість. What just punishments are due to those Nazi leaders? Це потрібно проявити справедливі покарання і відшкодування збитків. What restitution is called for? Повернення всього того, що було зруйноване. And for many who were Jews in Germany, Для багатьох євреїв, які в той час жили в Німеччині, or who had survived concentration camps, ті, хто пережили тим більше ці всі табори смерті, the German government actually took steps to restore the things that were taken from the Jewish population. німецький уряд зробив багато, щоб повернути те, що було вкрадене, зруйновано у євреїв. That was an appropriate outcome. Це справедливий, скажімо так, результат повернути справедливість. And then there is what's called conciliation. І ще, що ми маємо сказати, має відбутися після війни, це примирення. How can both parties imagine a future together? How can they move forward together? Як дві конфліктуючі сторони, вони мають жити, співіснувати далі? So keep in mind that the exertion of just war has brought an end to Nazism, fascism, and Soviet communism. Пам'ятайте, що саме практика доктрини справедливої війни, вони привели до кінця нацизму, і принесли мир, порядок, скажімо так, в Німеччину. We can also keep in mind that the possession of a strong military may itself be a deterrent. Ми маємо також пам'ятати, що наявність сильної армії дуже часто це вже застереження ще до початку війни, якщо така армія є. Without firing a single shot, навіть без використання жодної кулі. Just knowing that there is a powerful force. Тобто, коли ворог або агресор знає, що є з другої сторони потужна сила, Can keep rogue nations from causing trouble. яка не дасть нагоди зробити зло. And also it's important to remember that other nations can become accomplices to evil through doing nothing. Також потрібно пам'ятати, що і інші нації, вони можуть бути задіяні в агресію, просто нічого не роблячи, просто спостерігаючи. Now those are a few things to keep in mind about just war. Ось деякі тези важливі, які ми сьогодні з вами проговорили, які стосуються доктрини або теорії справедливої війни. Now it doesn't mean that a just war will always be perfectly carried out. Звичайно, говорячи про справедливу війну, ми ні в якому разі не говоримо, що всі пункти завжди виходять ідеально чи правильно. There may be missteps and bad judgments here and there. Справді, війна така штука, що якісь речі були оцінені, а в результаті і дії були зроблені неправильно. Perhaps due to lack of information. Можливо, за недоліком інформації. Human frailty. Людська, знаєте, ось ця слабкість. And so we understand that there will be some imperfect judgments made during the course of a just war. Тому ми розуміємо, що під час війни є неправильні, неточні якісь дії, вчинки з різними результатами. But it doesn't mean that we should lose sight of the big picture. Але це не означає, що навіть коли щось не вийшло, що ми маємо відмовитись від цієї великої картини, яку ми проговорили з вами. For example, my mother, who was born in Riga, Latvia, Наприклад, моя мама, яка народилася в Ризі, в Латвії,
Some of her relatives were in Dresden, Germany when it was bombed. Деякі родичі моєї мами, вони знаходились в Дрездені, в Німеччині, коли бомбили Дрезден. And two of my great aunts and a great uncle were there. Мої прадіди, прадядько і прабабуся, пратітка, перепрошую, були там в той час. And while the bombs were falling on Dresden, Germany, І коли бомби падали на Дрезден, Німеччина, my relatives were entrusting themselves to the Lord, preparing to die. мої родичі, мої близькі, вони себе довіряли Господу, вони були готові померти. But yet they somehow survived the bombing. Але водночас Бог спас їх, вони пережили ті страшні бомбардування. But that was an attack that was strictly on a civilian city of no military interest. Але та атака, вона була проведена, те бомбування на цивільних людей, де не було жодної мілітарної чи військової причини бомбити тих мирних цивільних людей. And even though there is general agreement that fighting against Nazi Germany was the right thing to do. І хоча було загальне таке домовлення, що руйнувати чи зупиняти чи воювати проти нацизму було правильно. There is a general agreement that Dresden should not have been bombed. Водночас було домовлення, що Дрезден бомбити цивільний просто неправильно. So just because there may be some misjudgment, it doesn't mean that the cause and basic strategy of the war should not be carried out. Знову говоримо, що навіть тоді, коли під час війни якісь ці пункти з різних причин не виконані або щось відбулося неправильно, це не означає, що ми маємо відмовитись від ось цієї картини доктрини справедливої війни, яку ми сьогодні намалювали. Well, this brings us to the question, how does this fit with Scripture? І в кінці кінців нам потрібно задати, мабуть, найважливіше питання. Як це все складається з Біблією, з Божим Словом? Well, a lot of pacifists will look to the Sermon on the Mount as their starting point. Багато пацифістів, вони своє вірування починають з Нагорної проповіді Ісуса Христа. We need to turn the other cheek. Де написано, що ми маємо повернути іншу щоку. And so what Jesus is saying in Matthew 5 needs to be properly understood. Але нам потрібно справді розібрати в деталях, що Ісус справді говорив в 5 розділі Євангелія від Матвія. Jesus said, "You have heard it said." Там написано: "Ви чули, що сказано: An eye for an eye and a tooth for a tooth." Око за око і зуб за зуб. Now, what Jesus was doing was not speaking against the law of Moses. Ми маємо зрозуміти, що в цьому випадку Ісус не говорив проти закона Моїсея нічого. The Old Testament, eye for an eye and a tooth for a tooth, was a matter of judicial judgments. Старозавітній закон, око за око і зуб за зуб, це був частиною закона Моїсея. The punishment should fit the crime. Тобто, що покарання мало відповідати чому? Злочину. But in Jesus' day, this text was being used to justify getting back at your own personal enemy. А в часи Христа дехто намагався використати цей закон, щоб вжити цей закон проти особистого ворога. And of course, what Jesus was trying to stop is a certain danger. І що Ісус намагався сказати в цьому контексті? Він намагався зупинити певні небезпеки. A kind of vicious cycle that is created. Знаєте, ось той таке зле коло, яке хотіли створити люди. If you did this to me, I'm going to do that to you. Тобто, ти зробиш це мені, я це зроблю для тебе. And then that person says, well, if you did that to me, I'm going to do that to you. А той казав: ні, ти мені зробиш, то я тобі ще то зроблю. And usually it creates an escalating cycle. І це створювало цей ескалюючий такий процес між людьми. Jesus he said, I say to you, you should not resist an evildoer. І Ісус сказав, що я кажу вам, що не протився злому. That's how it's commonly translated. От як часто тлумачиться цей текст.
And of course, a lot of pacifists will say we don't resist. No, we're not resisting evil people. І пацифісти часто кажуть, ні, ми злу не противимось, ми агресору не противимось, не можна, ось на цьому тексті базуючись. But did Jesus resist evil people? Але я задаю питання, сам Ісус, Він протистояв злим людям і злу чи ні? All the time. Відповідь: постійно протистояв і адресував зло Ісус. He opposed religious leaders. Він протистояв релігійним лідерам беззаконним. He turned over tables in the temple. Він в храмі столи перевертав, коли бачив беззаконня, несправедливість. Made a whip, drove out money changers. Він брав того батога і виганяв тих міняв з храма, які там не мали бути. He didn't allow merchants to enter the temple. Він не дозволяв цим ділкам приходити в храм і там свій бізнес робити. And Jesus said that they had turned this house of prayer. І він каже, Ісус в кінці: ви з дому молитву, що ви з нього зробили? Which is right in the area where the Gentiles were supposed to pray. Там, де мали молитися язичники, ви зробили дом торговлі там. Rather than the Gentiles being able to pray there, замість того, щоб язичники погани приходили і молилися в тій частині храму, this became a center for commerce and Jewish nationalism. ви зробили там обміни, ви зробили торговлю, ви зробили бізнес там. But what Jesus is really saying when he's talking about not resisting, але справді, що ж казав Ісус, коли Він казав, щоб не противилися злому? Що Він мав на увазі? is really a matter of not returning evil for evil. Він говорив, що ми не маємо права платити злом за зло. The Apostle Paul picks up on this in Romans 12. Апостол Павло цю думку продовжує Римлянам в 12 розділі. He says, never pay back evil for evil. Римлянам 12:17 каже: не платіть нікому злом за зло. Do not be overcome by evil. Дбайте про добре перед усіма людьми. But overcome evil with good. Не будьте переможені злом, але перемагайте зло добром. Так говорить апостол Павло. And that verse that Jesus was speaking in the Sermon on the Mount, і ось той текст 5 розділу Матвія, який Ісус проголосив в проповіді на горі на Оливній, should better be translated, do not resist by evil means. Правильно було б перекласти: не плати, do not resist evil means. Do not resist by evil means. Не відплачуй злими або нечестивими засобами. От як точно було би висловити ось той текст. Or do not retaliate by evil means. Не відплачуй злими або нечестивими засобами. Really, throughout that portion of the Sermon on the Mount, Jesus is saying, навіть там в тій проповіді на горі, don't respond by evil means when evil is done to you. ми читаємо: не плати злом за зло, так як хтось робить тобі. By the way, that doesn't include responding to unjust aggression when your nation has been attacked. До речі, це не стосується випадку, коли несправедливо агресор приходить, як до вас в Україну, і приносить агресію в ваш народ. That's responding by just means to evil aggression. Це дія, вона підпадає під доктрину справедливої війни, коли ми зупиняємо агресію. So Jesus says, if someone strikes you on the cheek, Ісус каже: якщо хтось тебе вдарить по одній щоці, if someone wants to sue you, якщо хтось хоче тебе в суд потягти, if someone wants to take your coat, хтось хоче взяти в тебе сорочку, if someone forces you to go 1 mile, або хто силує тебе пройти з тобою милю одну, Jesus is saying, he's saying these are scenarios when people are abusing power. Ісус каже, що це практикується в випадках, коли люди неправильно вживають силу. And they are personally hostile to you. І вони персонально агресивні до тебе. So let's just briefly look at those. Давайте ми подивимося на такі випадки. When someone strikes you on the cheek, Коли хтось тебе б'є по щоці, an important thing to remember is this. дуже важливо пам'ятати в таких випадках. This is a personal insult and not an act of violence. Увага! Це персональна образа, а не є актом
агресії. Є різниця. To strike someone on the cheek was to insult that person. Вдарити когось по щоці – це принизити особу. And Jesus says, if someone personally insults you, be willing to take another insult. І Ісус говорить, коли тебе хтось персонально принизив, вдаривши по щоці, приймай. There are a number of Old Testament passages that tell us about how striking someone on the cheek is a personal humiliation or insult. І є ряд старозавітніх текстів, які показують нам, що ось саме удар по щоці – це було персональне приниження. Job 16:10 Йов 16:10 говорить нам такі слова. says, people open their mouths to jeer at me, to mock me. Вони пащі свої роззявляють на мене, They strike my cheek in scorn. б'ють ганебно по щокам мене. Psalm 35:15. Псалом 34:15. The smiters slandered me without ceasing. Напасники кричать і не вмовкають. Lamentations 3:30. Плач Єремії 3:30 говорить такі слова. Let him offer his cheek to the one who would strike him. Хай щоку тому підставляє, хто його б'є. And let him be filled with disgrace. Своєю ганьбою насичується. You see the parallel of striking Тобто ми прослідковуємо паралель ось цього удара, приниження, that goes along with humiliation or insult. яка прослідковується як паралель до приниження іншої особи. Even when Jesus was on trial, Слухайте, навіть коли Ісуса допитували, John 18 tells us that when he was struck Івана 18 розділ говорить такі слова. on the cheek, Ісуса самого вдарили по щоці. Jesus wanted to know why he was being struck. Що відбулося? Ісус хотів знати в цей момент, за що його вдарили по щоці. Принизили, тобто. Because he had done nothing wrong. Тому що він нічого злого не зробив. What about those other things that Jesus is saying in that passage? Як стосовно інших речей, які Ісус проговорив от в тому контексті, в тому тексті? How can we go the second mile, as it were, as disciples of Jesus Christ? Як практично ми можемо пройти ще одну милю, якщо нас попросили? In response to people who abuse their power, Говорячи про людей, які зловживають своєю силою чи владою. maybe in our workplace, Можливо, в нас на роботі. maybe someone who is unkind to us in our neighborhood. Можливо, хтось сусід, хто з нами, несправедливий. Well, this is what it looks like. Ось на що би це було схоже. Jesus says, if someone strikes you on the right cheek, І Ісус каже, якщо тебе хтось вдарить в праву щоку, be willing to take another insult. підстав йому і другу. If someone wants to take you to court and take your coat, Хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, give him your cloak as well. увага, віддай йому і плаща його. Jesus is saying, be willing to part with what may even be legally yours. Іншими словами, будь готовий поділитися, віддати то, що законно твоє. Будь готовий. Remember when Jesus in the Gospel of Luke was asked to solve a dispute between two brothers? Пам'ятаєте випадок, коли в Євангелії від Луки до Ісуса прийшло двоє братів, щоб він вирішив між ними той спір? Said, Lord, arbitrate between me and my brother about our inheritance. А один каже, Ісус, Господь, розділи нас, розсуди нас між нами. And Jesus warned them about greed and lack of contentment. Цікаво, відповів Ісус, він їх попередив проти жадібності, і щоб вони не були, щоб вони були задоволеними. In some cases, when it comes to inheritance, В деяких випадках, коли ми говоримо про спадок, something may be legally yours. деколи ми щось законно отримуємо в спадок. But sometimes it will bring all sorts of family dissension. Але якщо ми діємо, добуваючи спадок любою ціною, це може принести в сім'ю, в рід, серйозне розділення. Some people, rather than fighting for what might be legally theirs, Деякі люди замість того, щоб воювати за свій законний спадок,
would rather just say, I'd rather be at peace with people rather Скажуть, than ні, find a fight over money. я краще буду в мирі, ніж я буду за цей спадок воювати, за ті гроші чи за ось ще щось інше. There may be times when we just say, just let go of what may be legally ours. Є моменти, коли ми просто відпускаємо і віддаємо то, що законне наше. What if someone forces you to go 1 mile? Jesus says, go another mile. Коли Ісус каже, тебе попросить хтось пройти 1 милю, з ним пройде 2 милі. Jesus was saying, be willing to go beyond certain demands that are forced upon you. Іншими словами, Ісус каже, що будь готовим пройти навіть більше, ніж то, от що законно ти маєш зробити. Someone at work takes advantage of you and says, do this. Хтось на роботі прийшов і каже тобі, ти зробив це, але зроби ще і ось це. Jesus saying, do something surprising. Ісус каже, в таких випадках здивуй їх чимсь, зроби щось для них, що вони повірити не зможуть. Asking that boss, can I do some more? Зробив те, що треба, зробив те, що попросили, а потім кажеш, а ще що тобі зробити? Давай, я зроблю. Or doing something kind for your boss. Або зробити щось приємне для твого боса. Ось це і є дія ще одної милі. Even if that person has not been kind to you. Якщо навіть та особа, той бос, він не дуже приємний тобі. Also in the Sermon on the Mount, Також в цій проповіді Нагорній Jesus says, give to the one who asks from you. Ісус каже, дай тому, хто тебе просить. Here Jesus wasn't saying, give anything to anyone who asks you. Ісус не каже, кожен раз, у кожному випадку віддай все той, хто тебе просить. Він так не говорить. I just gave the example of Jesus who did not enter into that dispute with the two brothers. Я щойно вам розказував приклад, коли Ісус не увійшов в диспут чи в спір між братами, які ділили спадок. There were times when people said, give us a sign, Lord. Були випадки, коли люди приходили до Христа і казали, дай нам знамення. And Jesus refused. Ісус сказав, не дам. The point here is that Jesus is saying, be generous in spirit without showing favoritism. Тобто Ісус говорить, що будьте щедрими духом, але не будьте лицеприятні. Don't say to this person, oh, he's wealthy, he can pay me back. Ніколи не кажіть, ну, ось цей багатший, цей впливовий, я для нього зроблю щось, він мені щось відплатить. I'll give to him. Цьому я зроблю. But that person over there А той? probably won't be able to pay me back. Та, що він мені зробить, що він мені дасть? So I'm not going to help that person. Тому ні, не допоможу. Jesus is saying, give without calculating what you'll get back. Ісус каже, роби оці речі без калькуляції, без розсудження, хто що тобі віддасть і відплатить чи не відплатить. Now, even though Jesus is not speaking about issues of warfare, but simply about personal issues, Хоча всі ці випадки ми не говоримо прямо в контексті війни, це якісь персональні речі, персональні між людьми конфлікти, ж так? we still need to understand that it is not easy to do these things. Ми повинні розуміти, що і ці речі між людьми, між персонами, вони не завжди прості для виконання. But just as God came into this world to make his enemies into friends, Але так і Христос, який прийшов в цей світ, щоб придбати своїх ворогів. that is the kind of peacemaking that God calls us to in our own personal relationships. До такого ж самого миротворця Бог кличе і тебе, і мене, яким Він сам був і нас навчає. And we want to carry that spirit over into diplomatic relationships, relations between nations to try to build peace where we can. Ми цей дух, це відношення хочемо практикувати і між народами, між державами, в дипломатичних відносинах, між країнами. So we would say in some ways there is no distinction between the private and the public. З однієї сторони ми говоримо, що немає різниці між персональними конфліктами і глобальними, публічними. That our Christian commitment should carry forth into being peacemakers in the world. Де християнське це посвячення миру, воно проявляється скрізь і на персональному, і на різних рівнях. We've looked a little bit at the Sermon on the Mount. Ми сьогодні трошки розбирали з вами Нагорну проповідь. Let's briefly look at a few other scriptures. Давайте ми ще швидко подивимося декілька текстів.
It's important to remember that Jesus did not come up with the idea of loving your enemies. Нам важливо розуміти, що Ісус не прийшов з ідеєю перший любити ворогів. We see even in the Old Testament a command to love your enemies. Слухайте, ми навіть в Старому Заповіті прослідковуємо ось цю ідею любити ворогів. Exodus 23. Книга Вихід, 23 розділ. Your enemy's ox is wandering away. Коли стрінеш вола свого ворога або осла його, що заблудив, Return it to him. то поверни його господарю. If the donkey of one who hates you is lying helplessly under a load, Коли побачиш осла свого ворога, що лежить під тягарем своїм, you shall release it to him. от не гайся помогти йому. Help him out. От конче поможеш разом із ним. Proverbs 25. Притчі 25 розділ. If your enemy is hungry, give him food to eat. І якщо голодує твій ворог, та нагодуй його хлібом. If he's thirsty, І як спрагнений, give him water to drink. дай йому води. And Paul quotes this in Romans chapter 12. Апостол Павло, він цитує ось цей текст з приповістей в Римлянам 12 розділі. So in the Old Testament you had the personal level, Тобто в Старому Заповіті ми, очевидно, прослідковуємо ось цей персональний рівень. and the state level, І державний рівень, the private приватний and the official. і офіційний. So there was no dichotomy or problem seen in having these two roles within a society. Тобто там не було конфлікту між цими двома ролями, персональним і державним. Also, we need to keep in mind that God, though he loves all, will also bring judgment on those who rebel. Ми також маємо розуміти, що Бог, який є любов і миротворець, він той Бог, який приносить покарання проти бунтарів. You see, Jesus didn't just speak words of love and loving your enemies and turning the other cheek. Ісус навчав не тільки любити ворогів, не тільки бути миротворцем і підставляти іншу щоку. There is a great severity to Jesus as well. Ми бачимо, що Ісус проявляв строгість і законність багато разів. In Matthew chapter 18, Jesus says, В Матвія 18 розділі Ісус говорить такі слова. He says, it would be better to have for a person who leads one of his disciples astray Краще б такому було, коли б жорно млинове на шиї йому почепили і його потопили. to have a millstone hung around his neck and drown in the depths of the sea. Yeah, go ahead. In Jude 5, Юди 5 вірш. it says that Jesus, Тут написано, а я хочу нагадати вам, who saved a people out of the land of Egypt, що Ісус, який хотів щораз... Are you reading the text? who saved a people out of the Yeah. land of Egypt, А я хочу нагадати вам, щораз усе знаєте, що Ісус визволив людей від землі єгипетської. he afterwards destroyed those who did not believe. Згодом вигубив тих, хто не вірував. This is Jesus engaging in severe judgments. Це Ісус, який є справжнім суддею. So, Revelation chapter 6. Відкриття, 6 розділ. Where there are martyrs who have been put to death for their faith. Були ті, які заплатили життям за свою віру. And these are redeemed martyrs in heaven. І це викуплені на небі ті, кого стратили. And they're saying, how long, O Lord? І тут написано, і коли п'яту печатку розкрив, я побачив від жертвника душі побитих на Боже Слово за свідченням. І кликали вони гучним голосом, аж доки владико святий. They're calling for God to avenge their blood that has been shed by those who dwell on the earth. Та праведний, що роблять ці? Коли ти будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. So we see that in the New Testament Ми бачимо, що в Старому Заповіті there is severity not just
God's love and kindness. Є строгість і законність, не тільки любов і миротворство. Also, the book of Proverbs reminds us the importance of rescuing those who are in danger of death. Також в книзі притч ми знаходимо, як важливо рятувати тих, хто був взятий на смерть. Which requires coercive force. А що потрібно, щоб врятувати взятих на смерть? Силу. Proverbs 24:11 says, Притчі 24:11 говорить: rescue those being led away to death, hold back those staggering toward slaughter. рятуй взятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться. So another point that's important to keep in mind here is that God's love is not opposed to God's wrath. Пам'ятаємо, що Божа любов, вона ніяк не перечить його гніву і його строгості. Just as engaging in a just war is not opposed to love either. Так само, як практика справедливої війни не є чимось, що заперечує любов Божу. God resists evil persons who degrade, harm and dehumanize others. Бог протистоїть. Він є суддя злим агресорам, які приносять агресію. I could say a little bit more about this, but let me just skip ahead a little bit further. Можна було більше говорити про це, але я трошки пришвидшуся. The scripture doesn't condemn all coercive force, but sometimes supports it in just cases. Біблія не завжди протистоїть цій корпоративній силі, а підтримує її також. And there are some passages that do lend support to the idea of just war. І є тексти Святого Письма, які підтримують справедливу війну. So there's Ecclesiastes 3:8, which talks about a time for war. Еклезіаста 3:8 говорить такі слова: час війні і час миру. Proverbs 20:18. Притчі 20:18. Make war by wise guidance. Війну провадь мудрими радами. Proverbs 24:6. Притчі 24:6. The abundance of counselors brings victory. Спасіння в численності радників. Luke 14, Jesus tells a parable. Луки 14 Ісус розказує притчу About a king who counts the cost before going to war. про царя, який він підраховує розтрати, перш ніж піде на війну. Another point about the New Testament is this. Ще один важливий момент в Новому заповіті ось в чому. That soldiers in the New Testament are often portrayed as honorable people. Солдати в Новому заповіті, вони виявляються чи представляються нам як поважні люди. They're not told to repent of being soldierly. Ніде Ісус не каже, що ви покайтеся, солдати всі, бо ви грішники. But rather, they are often seen as virtuous and pious, and it seems like they're doing a good thing for society. Вони називаються доброчесними, побожними та корисними людьми в своєму суспільстві. Так Біблія про них відгукується. And even though Jesus spent time with tax gatherers, prostitutes, soldiers, Хоча Ісус проводив різні, скажімо так, мав різні спільноти з солдатами, з блудницями, з релігійними людьми, he didn't treat soldiering and prostitution on the same level. Він не відносився до блудниць і до солдатів на одному рівні. And neither does the Apostle Paul. Так само являє і виказує і Павло, той самий принцип. Paul often uses imagery of soldiering as a way of understanding Christian discipleship. Апостол Павло багато разів вживає образи солдата, війська, війни, щоб нанести ті чи інші біблійні істини. Images that he would not use of people engaged in prostitution. Павло не вживає якісь принципи, якісь картинки з життя або з обіходу якогось блудниці. In 1 Corinthians 9 he says, who at any time serves as a soldier at his own expense. 1 Коринтян 9:7 говорить, хто коштом своїм служить у війську. In 2 Timothy 2 he says, 2 Тимофія 2 Павло говорить, no soldier in active service entangles himself in the affairs of everyday life. бо жоден вояк не в'яжеться в справи життя.
so that he may please the one who enlisted him as a soldier. Аби догодити тому, хто військо збирає. If soldiering were inherently negative, it's very strange that Paul uses this in such a positive way to encourage us in our Christian discipleship. Якщо би солдат чи образ солдата був би чимсь негативним або чимсь неприйнятним, ніколи би апостол Павло не вживав цей образ знову і знову навчати нас тим чи іншим істинам. And we've also already seen how the New Testament takes a view on government. Ми вже говорили про те, як новий заповіт відноситься до уряду, до держави. Now, there are three institutions that God has ordained. Є три інститута, які заповідав сам Бог. Marriage, шлюб, the church, церква and government. І уряд. Now, I'm sure we all know, let's take marriage for an example. Ми всі розуміємо про інститут шлюбу. Even though marriage is made in heaven, і хоча шлюб він заповіданий на небі, there are some people who just should not get married. На землі є люди, яким краще не одружуватись. It would be a disaster. Тому що для них це буде катастрофа. And even though government is made in heaven for human beings, так само, хоча і уряди, вони започатковані на небі для людей тут на землі, not every government is blessed by God. Не всякий уряд він благословений Богом. When they don't rule properly. Коли цей уряд він неправильно діє. As I said before, when governments punish the guilty, коли уряд він карає винуватих, Romans 13, це Римлянам 13 розділ. when they preserve the peace, коли уряд, як ми говорили, він захищає мир, as 1 Timothy 2 says, 1 Тимофія 2 ми говорили. And when they protect the innocent, коли уряд захищає невинних, then they are doing what God commands them to do. В цих трьох випадках такий уряд виконує те, що їм наказав Бог. Now here's a very interesting passage from Acts 23. Знаєте, є один досить цікавий текст з Дії святих апостолів 23 розділу. When the apostle Paul's life is under threat. Ми знаходимо в цьому тексті, коли життя апостола Павла, воно в небезпеці. He relies on the Roman military to protect him. На кого покладається апостол Павло? Та на римського солдата, щоб захистив його в певному випадку. Хіба не так? Пам'ятаєте? And Paul gets a military escort out of Jerusalem to a safe place. Пам'ятаєте, коли військовий римський група солдат, вона спасає його з складної ситуації. And there are 470 soldiers who escort Paul out of Jerusalem. 470 солдатів, вояків, вони спасають апостола Павла з тої складної, такої небезпечної ситуації. Let me in closing just say something about the early church and soldiering. На закінчення я хотів би дещо сказати про першоапостольську церкву і військо або солдатів. The New Testament we've seen is not obviously pacifistic. Я сподіваюся, що ми вже бачимо сьогодні, що ні в якому разі ми не можемо назвати новий заповіт пацифістським. Do you remember that place I just mentioned this Jesus when he talks about needing to get a sword to protect yourself because the disciples are going to be persecuted? Пам'ятаєте, Ісус сказав вже в кінці Євангелія від Івана, що тепер візьміть, продайте то і собі ще купіть меч. And the disciple said, "Look, Lord, here are two swords." А учень каже, ось тут дивись, Ісус, є два меча. If Jesus was teaching pacifism this whole time during his ministry, якби Ісус в роки чи в місяці свого служіння навчав би учнів пацифізму, what are his disciples doing carrying swords around? то як так могло бути, що там біля них було два меча тих? As Jesus traveled here and there, коли Ісус подорожував по різним місцям, there were bandits and people who wanted to bring harm to others. Певно, їх оточували бандити, вороги, якісь шайки які хотіли би поживитися. Sometimes just showing a sword is all that you need to do to repel people, to keep them at a distance. І деколи наявність самого меча при людині це вже достатньо, щоб зупинити агресію нечесних людей.
And so Jesus was one who, some people say, well, doesn't Jesus say, the one who lives by the sword will die by the sword? Але інші кажуть, хіба люди не, деякі люди кажуть, пацифісти, хіба Ісус не сказав, що хто живе от мечем, то і помре від меча? Well, keep in mind that Пам'ятайте, one could, in the Old Testament, trust in the Lord and carry a weapon. що в старому заповіді точно віруючий міг і бути з Богом, чи бути віруючим старозавітнім і носити меч, очевидно. Remember what David said to Goliath? Пам'ятаєте, що сказав Давид Голіафу? You come at me with a sword and spear. Ти йдеш проти мене з мечом і з коп'єм, списом. But I come to you in the name of the Lord, Але я йду проти тебе з іменем Господа, the God you are defying. Бога Саваофа, якого ти сьогодні принижуєш, поносиш. David was trusting in the Lord, В той момент очевидно, що Давид довіряв Богу. but he also used a weapon to kill Goliath. Водночас, в той же самий момент, він використав меч, щоб вбити Голіафа. Goliath was living by the sword. Чому? Тому що Голіаф жив мечем, принципом меча. David was trusting in the Lord. Давид водночас він був той, хто довіряв Богу. But as I said, let me just say a few things about the early church here quickly. Але, як я вже сказав, хочу ще декілька слів сказати про Першу апостольську церкву. The main understanding of warfare in the early church was that it was not inherently immoral. Розуміння в Першій апостольській церкві, очевидно, було в тому, що застосування сили не було аморальним. Even before the time of Constantine in the 4th century, Навіть до часів Константина, до 4 століття, Christians for over 150 years had been fighting in the Roman army. Біля 150 років християни воювали в римській армії. And oftentimes the Roman army was kind of like a police force in local places. І часто римська армія це була як поліцейська сила, яка зберігала мир в різних частинах імперії. Now some church fathers opposed fighting for Rome because sometimes it involved idolatry. Деякі отці церкви, треба признати, що вони не сприймали скажімо так, воювати в римській армії, тому що вона була ідолопоклонська, саме через ідолопоклонство римської армії. Це так. But it wasn't fighting itself. Але ми не знаходимо, що отці церкви були проти застосування зброї в принципі. One church father, Clement of Alexandria, Один з отців церкви, Климент Олександрії, was very positive about soldiering він досить позитивно дивився на солдатів. because he looked at the example of John the Baptist and Jesus. Тому що він брав приклад з Івана Хрестителя і з Ісуса. That when they were given the opportunity to repent, Коли вони кликали до покаяння, John the Baptist didn't tell them to give up their arms, Іван Хреститель не сказав, та складіть всю вашу зброю, ні. but told them to be content with their wages, А казав солдатам, будьте задоволені вашою платнею. not to take bribes. Не беріть взяток. Дякую. We can go on and say much more. Ми можемо продовжити згадувати відношення отців церкви до війни, до зброї. And I want to thank you for your time in listening here. Я хочу подякувати вас зараз, що ви тут, що ви прийшли послухати. But let me just say these three things in closing. Але ще тільки 3 речі скажу і закінчу. First of all, just war is assumed in both the Old and New Testaments. Перш за все, доктрина справедливої війни, вона прослідковується як в Старому, так і в Новому заповіті. Це очевидно. And even though pacifism can offer an important perspective, І хоча пацифізм, він теж дає такий певний корисний погляд. it doesn't appear to be the position endorsed by the New Testament. Я не знаходжу, що новий заповіт, він підтверджує позицію пацифістів. And Romans 13 does say that the government does have a right to bear the sword as ordained by God. Ну ж, бо Римлянам 13 ми говорили сьогодні. Написано, що уряд, чи Господній слуга, уряд, він носить що? Меч. І носить його не просто так. And that
when it is doing its job, sometimes using the sword will be necessary. І коли Господній слуга або уряд, він використовує цей меч, він робить Богом назначену, поручену задачу чи роботу. And we can also say that governments should respect the conscience of those who may have a different perspective as Christians and don't want to fight but could perhaps serve in other ways. Звичайно, ми також говоримо, що уряд добре, коли поважає і іншу думку, думку альтернативну, коли хтось не хоче воювати зі зброєю в руках. Це добре, коли уряд дає таку можливість. And as we've been speaking about just war, говорячи про справедливу війну, we ought to remember that just war makes sense in the context of the justice and goodness of God. Ми маємо пам'ятати, що справедлива війна, вона займає засуджену позицію в розумінні самого Бога, його справедливості, його хто він такий. That there is a just moral order that exists. Бог прослідковує і хоче, щоб серед людей був порядок і моральний порядок певний, який він заповідав. And God also delegates to human beings the possibility of pushing back against injustice in this world. І Бог людині, уряду, Господньому слузі дав оце право, владу, відповідальність тримати зло на відстані, під контролем. And the main thing that we all ought to remember is that God utilized justice in order to bring about our salvation. І ви знаєте, Господь дав справедливість, щоб принести нам спасіння. That God loved the world. Так Бог полюбив світ. And it was through just means of Jesus' own self-sacrifice that we might be reconciled to God. І через добровільну жертву Божого Сина, який віддав себе за нас, ми отримаємо спасіння. God's justice is not violated. Тобто тут не порушена Божа справедливість. God's love is shown. Тут навпаки Божа любов явлена. In the cross, love and justice come together. На хресті любов і справедливість зустрілися. And as we think about those things, і коли ми роздумуємо про це, let them also motivate us as we interact with our neighbors. Давайте ми будемо мотивувати, говорячи з нашими сусідами, з нашими близькими людьми. That we have a message to proclaim to them. Що в нас є післання, меседж для них. That ultimately our hope is in God. Так, наша надія в кінці кінців вона в Господі. We do what we can to fight injustice. Ми робимо, що в силах наших, протистоячи агресії, несправедливості. But we also belong to a kingdom that cannot be shaken. Але ми також належимо царству, яке не можна зруйнувати. And that we have the opportunity in these terrible times to proclaim the good news of Jesus Christ. І що в ці страшні часи в нас є можливість проголошувати ім'я Господа Ісуса Христа. That we can proclaim a hope. Проголошувати надію. That Jesus is indeed the hope of all nations. Говорити, що Ісус є надією для всіх народів і націй. That Jesus is the hope of Ukraine. І що Ісус є надією і для України. And may God bless you as you represent Jesus Christ in this land. Нехай благословить вас всіх Господь в часи, коли ви представляєте і являєте в непрості часи Ісуса Христа своєму народу. Thank you for the opportunity to be with you. Дякую за можливість, яку ви надали мені сьогодні бути з вами. God bless you all. Хай Бог благословить. We take questions. We could, I don't know if it's appropriate or if we have enough time to take questions from the floor. Is that Чи okay? є можливість, чи доречно взяти питання? So if you have any questions that have come up, we're happy to try to Якщо engage є with them. питання, які виникли, будь ласка. Maybe you can just call on whomever and we'll go with your judgment. I'm Mikola. Thank you so much for the seminars today. It's impossible to disagree with you. Thank you for standing with us with the doctrine of the just war at this difficult time for Ukraine. Thank you so much. I have two quick questions. Really interesting to find your stand. In the days of Jesus Christ, Israel was occupied, as we know. And people ask many times Jesus, what should we do with this?
as we find, he never frankly answered the question about occupation, you know? That's the first question. And second, what's really we're hearing in, you know, among our society, Christian society? There is a God's justice, yes. And there is human justice too. Mm-hmm. We keep hearing that in the speeches of different Christian leaders also. Oftentimes, when people say that, what they mean is this: if an aggressor really attacked us, that is God's justice to punish us. Oh, okay. In other words, if somebody attacked us, that's God's justice on us. Okay. And they paralleled two things. I don't think they're really there, but it'll be interesting to hear your stand on this. Well, let's take the two questions here. Давайте спробуємо відповісти на два запитання брата нашого. Well, let me just answer the second question first. Давайте почну з другого, добре? I think it can be very fatalistic. Я думаю, що це дуже виглядає фаталістичним або фатально. To say, oh, if someone is сказати, як казав being брат, attacked, ну ось атакували вас чи атакували Україну, that is God's judgment. ну оце і є Божий суд, Божа справедливість. Well, take a look at Jesus' example in Luke 13. Давайте ми поглянемо, наприклад, Ісуса в 13 розділі Луки. There were people who were being attacked by Pilate in the temple. Є люди, які були атаковані Пілатом в храмі. And their blood was shed. Їх кров була пролита. And Jesus said, "Do you think that these Ісус каже, ви Galileans were думаєте, що worse ці sinners than the галилеяни були rest?" гіршими якимись чи грішниками? I tell you, no. Він каже, ні. Jesus didn't say they were bad. That's Ісус why не they got сказав, що вони judged by були God. гірші, от тому їх, от з ними так і зробили. Ні. Jesus was saying you're thinking incorrectly. He Сказав, said, ви неправильно думаєте. says, but unless you repent, you will likewise Він каже, perish. поки ви не покаєтеся, ви також, як і вони, загинете. There's a challenge to the people of Israel to remember that unless they repented, then judgment would come to them through Rome. Це був виклик народу Ізраїля, якщо вони не покаються, то прийде Рим і з ними розбереться. Jesus himself gave another example Ісус сам дав один приклад. of a tower, the Tower of Siloam that fell and killed 18 Israelites. Сіламської башти, яка вбила 18 людей. He said, "Do you think that they were worse sinners than Він the каже, rest?" ви думаєте, що вони були більшими грішниками, ніж решта? I tell you, no. Каже, ні. And I think it's very, I think Jesus gives to us some helpful guidance here. Я думаю, що Ісус нам тут дає деяку здорову таку направлення, чи здорової оцінки, якщо можна так сказати. That we can say, there are some things that ought to be resisted. Так, ми кажемо, що є речі, яким потрібно протистояти, чи від яких потрібно захищатися. And we have a duty to stand up for those who cannot protect themselves. І це наша відповідальність захистити тих, хто себе не можуть захистити. Remember that passage from Proverbs. Пам'ятаєте притчу певну, чи певний текст з книги Приповістей. To rescue those who are being dragged away to death. Спасайте взятих на смерть. And it says, if you don't do anything, І там далі написано, що якщо ти нічого не зробиш, не спасеш цих взятих на смерть, you can't say, oh, we didn't know about that. Ти не скажеш, що ми не знали. But rather there is a call to protect the innocent. Тобто, очевидно, є заклик спасати кого? Невинних, незахищених. And in both the Old and the New Testaments we see the importance of protecting the vulnerable. І очевидно, і в Старому, і Новому заповіті знову і знову Біблія говорить нам про захист невинних і беззахисних. In the Old Testament, the orphan, the widow, the alien. В Старому заповіті це вдова, це сирота, це приходько. Those who most easily could be taken advantage of. Ті, над ким було простіше всього взяти якусь нечесну, зробити нечесну дію. And James 1 says that true
godliness or religion is found in caring for orphans and widows in their distress. Справжня от богобійність, говорить нам Якова, перший розділ, це що? Турбуватися про сирот і про вдів. Це і є справжньою богобійністю. Those who are vulnerable. Хто не захищені. Those who will not be able to pay you back. Хто ніколи не відплатять вам, не віддадуть назад чим, що ви зробили для них. And in the same way, the government has an obligation. Так само і уряд, чи Господній слуга, як ми читаємо Римлянам, от має відповідальність. To preserve the peace. От утримувати мир. To punish the guilty. От карати злого. To protect the innocent. Захищати невинного. And that's the answer to the second question. Це відповідь на друге питання. Hopefully that gives you a little bit to work with. Сподіваюсь, що ось ці приклади дадуть трошки вам бази для роздумів. And now I've forgotten the first question. Я чесно забув перше питання. Could you just give me a reminder? Нагадайте мені, будь ласка. Oh yeah, the nationalism. Yeah. Okay. Thank Jesus' you. days in occupation. Yeah. In Jesus' days. So Jesus is speaking to Jews under Roman rule. Ісус, як він розмовляв з євреями, з юдеями під час окупації римської. And of course, many Jews were expecting the Messiah to overthrow the Romans. Звичайно, багато юдеїв, євреїв, вони чекали, що прийде Месія, і він, скажімо так, звільнить їх від цієї окупації римської. But Jesus had a much more important agenda. Але очевидно, що у Ісуса була набагато важливіша задача, ніж то, про що ми говоримо. To overthrow the evil one. У нього була задача перемогти діла дьявола. Для того і явився Ісус, щоб зруйнувати діла дьявола, говорить 1 Яна. We see Jesus going into a synagogue and there's a demon-possessed man. Ми бачимо, коли Ісус приходить в синагогу і знаходить того одержимого чоловіка. Jesus is known for casting out demons. Ісуса знали як того, хто виганяє демонів. That Jesus sees himself as pushing back and defeating the kingdom of Satan. Він прийшов для того, щоб зруйнувати царство сатани. Jesus' primary mission was not to overthrow Rome. Перша місія Ісуса Христа і найбільша місія Христа була не перемогти окупацію, не перемогти Рим. But he would say to his disciples in the Gospel of John. Але він казав до своїх учнів в Євангелії від Івана. Now is the prince of darkness judged. Зараз є цей час злого, час темряви. Jesus came to destroy the works of the evil one. Ісус прийшов зруйнувати справи дьявола. And so when we look at the mission of Jesus, І коли ми в загальному дивимося на місію, на завдання, з яким прийшов Ісус на землю, it is different from when he will return and all the kingdoms of this world will become the kingdom of Jesus Christ. то завдання було відмінним від того, коли він повернеться назад на землю, і що він там буде робити. But in the meantime, God has given to human governments the opportunity to exert justice. На цей час на землі Бог постановив оці людські уряди, Господнього слугу, як ми читаємо. And where we can have an influence to bring justice, maybe through being involved in the political process. І через нього сьогодні Боже завдання принести порядок, мир, коли віруючі люди задіяні в політичні процеси для того, щоб був достойний уряд. Or to bring about justice in other ways where we may not have political power. Чи через інші, можливо, засоби, не політичні, спробувати мати, скажімо так, порядок. We still have the opportunity to push back the darkness just as Jesus did in his own day. У нас є можливість сьогодні в церкві, щоб протистояти духовним силам, як Ісус робив за свої дні. Through good marriages and family life. Як? Через добрий шлюб, через сімейне практичне життя. Through churches that reach out and touch the lives of others Через in various церкви, ways. які говорять і проповідують спасіння, роблять добро. So those are some ways in which we, I think, can approach that question that you have asked us. Це ті засоби чи інструменти, з якими ми можемо адресувати то, про що ти, брат, запитуєш. So just because Jesus didn't come to overthrow Rome, Іншими словами, через те, що Ісус на землі не прийшов звільнити людей від окупантів, it doesn't mean that government cannot be an instrument of good in our society. не означає, що уряд, що Господній слуга не має бути інструментом добра. Think of how
through the use of government, William Wilberforce helped to overthrow slavery. Пам'ятаєте, як Уільям Вілберфорс, він був інструментом, щоб відмінити рабство. How equal rights have come to different groupings of people through legislation. Коли рівні права для різних людей прийшли в різні народи і нації. We'd love to see more happen. Ми хотіли би, щоб більше було ось цієї справедливості. But we can also see that much good can be done through the exertion of legislation, through people in power, and also people who are outside of the influence of government. І ми розуміємо, всякого іншого подібного добра можна принести в людство через правильні, скажімо так, закони, через різні оці акти, які справді можуть приносити порядок в людство. Okay, other question? Ще чи є питання? Sixth point, I think. Okay, under just war? Yeah, Number 6. Number 6. The goal of war is peace. This one here. Обмежені. We are now being pressed into not decisive or not total victory, maybe only partial victory. Like just settling with and settle with not with the full, not with the final and total victory. I mean, as a country, that's what we are kind of expected or kind of put upon right now, Ukrainians. Right, yeah. As I have come to see things. Ви знаєте, коли я приїхав і побачив ось деякі речі тут в Україні серед вас. And I've interacted with people who have an awareness of who have military expertise. Мав нагоду спілкуватися з людьми, які мають військові спеціальності, військове розуміння речей. A concern is that if there is simply a settling with Putin. Ось це переживання, я так розумію, про яке ви, сестра, говорите, щоб нам прийняти якусь таку неповну, про що ви говорите, з Путіним. Віддати 4, giving up some territories, for instance. Допустимо, віддати сам територію, як сестра говорить. Yeah, there we go. Then he will, of course, and if there is a truce, this will not only allow him to regroup and to build up forces to take more territory. Уже тут розмовляючи, я чую від вас, що це дозволить йому не тільки перегрупуватися, а й повернутися назад, забрати більше територій. Я чую від вас. And with that kind of emboldening, I think other nations of the world. З такої позиції, з таким поглядом, який чують також і інші народи і нації, will also be encouraged to, like China, to take Taiwan, for example. Це може продовжити далі, коли це буде заохоченням Китаю взяти частину Тайваню. And I'm glad that the United States has been helping to provide money and material for Ukraine's war. Я радий, що американський уряд, він справді допомагає військовим озброєнням, фінансами, щоб стояти, захищати Україні самих себе. Just like it was important for Britain to have the support of the United States during the Second World War. Так само, як колись Британія отримала допомогу від Америки в Другій світовій війні, щоб відстояти себе. But I think that, I think America presently is not as strong as it has been. Але я думаю, що одна з речей сьогодні, чи виклик, що Америка сьогодні, наш уряд, її позиції не такі міцні, як вони колись були. The present administration has shown weakness. Адміністрація нашого президента сьогодні, вона показує знову і знову певні слабкості. I think that's why Putin was emboldened. Ось чому, я вірю, одна з причин, чому Путін дозволив собі робити те, що він зараз робить. Why China is being emboldened. Ось чому Китай також піднімає голову, тому що наш уряд слабкий. But I think it sends an important message not to make
truces and to just give in to Putin. Say it again? Not to merely make truces and to just give in to Putin's demands. І це все показує, що ми не повинні здаватися от реаліям і путінським цим всім забаганкам, якщо хочете. But I think as best can be done to try to recover those lands that have been taken by Russia. Я справді думаю, що справедливо сьогодні повернути все те, наскільки це можливо, що окупувала і забрала Росія. Yeah, my concern is that Putin would be emboldened to just rebuild his forces and then take a little bit more, a little bit more, a little bit more. Тому що так само, як і ви, я розумію, що якщо цього не зробить, це дозволить йому перегрупуватися і знову йти далі і завоювати народи і нації. I mean, I'm not saying that this isn't a hard position to be in. Ну, я скажу вам, що це непроста позиція, в якій може хтось знаходитись. But may God bless you, strengthen you, give you courage, Але кажу, хай Бог благословить вас, дасть вам сміливість. And may the resources continue to be supplied. І дасть вам ресурси, щоб стояти, захищати і відвоювати себе. From what we've heard today, pacifism, as we said, wasn't a part of, the teaching of Jesus and to the early church. Question. At what stage the history of Christian church and under what circumstances the pacifism came into the church and became so spread, became so prevalent? At what stage? Yeah. Well, let me just say the common understanding is Дозвольте мені сказати ось що загальне розуміння that the early church was pacifistic up until the time of Constantine in the 4th century. є в тому, що the church was pacifistic. This is a common argument from the pacifists. А от пацифісти загальному, вони аргументують, що церква була пацифістською до Константина, до 4 століття. And then the church and the government became intertwined. А потім, коли церква і коли уряд, вони злилися, стали в дружбі чи єдиними. And that, say, in large part after the Reformation. А потім більшою частиною вже після реформації. 500 years ago. От 500 років тому назад. And the rising up of pacifism of Anabaptists Коли during that period. повстав пацифізм анабаптистів 500 років тому назад. They broke with a common tradition of the just war view that had been held for centuries. Анабаптизм відмовився від традиції, яка до цього існувала сторіччями. But there were instances in, the early centuries of the Christian faith. Але були приклади навіть в перші століття християнської віри. For example, Наприклад, where bishops would stand up against rulers who acted unjustly and abused their power. Коли єпископи, вони протистояли певним державним, от скажімо так, людям чи певним державним особам, які діяли несправедливо стосовно церкви чи відносно єпископів. And as I said before, that there were within the early church, in the first few centuries, Christian soldiering was common. В перші віки, як ми говоримо, ось я казав вже, що християнські солдати в Римській імперії це була поширена річ, практикована річ. And the 3rd century church father Tertullian said. І Тертуліан, отець чи один з отців церкви 3 століття, він сказав. That Christians are everywhere. They are in camps. They are in all of these military installations. They are found throughout the Roman army. Християни сьогодні, він казав, навколо нас скрізь. От в армії, в цих християнських арміях, от в цих частинах армійських скрізь. So like I said, I think the pacifistic argument that the early church, that the New Testament and the early church were utterly pacifistic, just doesn't match with history. Часто стверджувати і погоджуватись з пацифістським поглядом, що взагалі першоапостольські перші століття були повністю пацифістами, це неправда.
But I'd say during after the Protestant Reformation, that was when we started to see more of the Anabaptistic, pacifistic emphasis. Але правда, що після реформації з анабаптистами прийшов ось цей пацифістський такий погляд. Right there? Come out of the hole. Interesting. He said pacifism is being used like an instrument against the church. In what way? Яким чином? Як інструмент проти церкви? That brings division, of course, in the church. Some people in the church are for pacifism, such are against, you know? Yeah. I would say whether one is a pacifist or one holds to just war. Ну, я би сказав, що якщо ми говоримо в церкві про чи то пацифіста, чи то, хто тримається доктрини справедливої війни, our ultimate allegiance is to Jesus Christ. Треба і тим сказати, послухайте, наше посвячення найбільше і найвище Ісусу Христу над усім, це точно. And we also ought to respect the conscience of others. Ми маємо поважати, скажімо так, позицію і совість інших людей. You remember Paul in Romans chapter 14? Пам'ятаєте апостола Павла в 14 розділі Римлян? Where he said that some people will eat, will have set certain days apart as special. Він каже, що деякі люди рахують певні дні особливими. And others will treat them all alike. Інші відносяться до всіх днів рівно. Some will eat only vegetables. Одні їдять тільки овочі. Others might be carnivores. Інші eat meat. їдять м'ясо. And Paul says, let each of you be convinced in his own mind. І Павло каже, залишайте в своєму переконанні. And he said that there are people who are weak in conscience. Він далі каже, що є люди, які є слабкою вірою, слабкими переконаннями. And they have reservations about certain things. Вони мають певні застереження проти якихось речей. And others are stronger in conscience. А інші вони більш міцні в вірі, в совісті. And feel and they know that they have a certain freedom to do certain things. Тому і мають певні свободи робити певні речі, які неприйнятні для інших. And I think that within the church context we can say, тому, говорячи про церковний контекст, нам потрібно сказати, I don't want you to go against your conscience. Я не хочу, щоб ти діяв проти позиції і совісті своєї. We may disagree on this issue of Так, ми, можливо, pacifism і and just war. не погоджуємося ось саме в сфері справедливої війни. But I'm not going to turn you away as my brother or sister. Але я ні в якому разі тебе не відкину, як брата чи сестру в Господі, тому що наше посвячення вище. So I think it's an important opportunity for believers within the church to have that kind of unity. Я думаю, що це така унікальна можливість, маючи, можливо, в церкві різні позиції, триматися в вищому посвяченню. Even if we disagree strongly. Навіть якщо ми в чомусь не згоджуємося і досить, так, серйозно. Rather than shaming someone because that person doesn't hold to the just war view. Замість того, щоб викликати комусь там, стид і позор, як кажуть в народі, да? We hold to our commonality in Christ. Ні, ми тримаємося в нашому вищому посвяченні у Христі. We want to live under the lordship of Christ, Ми whatever живемо the state of our conscience. під господством Христа, з тою совістю і позицією і віруванням, яке ми маємо. For example, Наприклад, my own brother Victor, мій брат, рідний брат Віктор, he is a pacifist. він пацифіст. And we disagree on this issue. Послухайте, ми не згоджуємося в цьому питанні. I dedicated my recent book on on warfare. Я недавно мою книгу, яку я написав про війну, присвятив to my pacifist brother. Моєму брату пацифісту, уявіть собі. And I gave a scripture verse from the Psalms in that passage, in that dedication. І в цьому посвяченні, на першій сторінці в книжці, які пишуть, да? Я написав один текст з псалмів. How good and pleasant it is for brothers to dwell together in unity. Знаєте, який? Як добре і як приємно жити братам
разом. Вкупі, написано там. Thank you so much that you had the bravery to come here, not only yourself, but also with your beautiful wife. Thank you. Of course, considering a certain level of risks coming here, it's especially pleasant, important for us to see that you've made that way to come here and to have fellowship with us. Thank you. Дякую. Today we are living through a situation when a citizen of Russia, who is at the last election of the president and of the government of his country, in a simple form, being watched by other observers from other countries, paying the tax and supporting the inner and outer policy of the country, supporting the aggressive rhetorics, supporting his army in Georgia years ago and in Crimea 7 years ago. Today he is talking to American government and he's receiving a support even bigger than our refugees, saying that, ще раз повторіть останнє. Okay. Saying that, he is not supporting, I guess he's talking about some Russian citizen who is trying to find a way to America, and he's saying that he's not supporting his aggressive president of Russia. And we are seeing this not only in America, these people, but in different countries of European Union also. Don't you think it's really standing against what the Bible teaches us? When people would sin, all the Israel would carry the responsibility. So in our Christian life it's the same. When we make a mistake, we admit that we've made a mistake. But the consequences in the end we often have. Don't you think it's a mistake? Я не впевнений, що я зрозумів ваше питання. Відверто. Я думаю, що зрозумів, але не впевнений. Да. Окей, я таки зрозумів, що про них мова. Good Russians who chose, that's a short version, good Russians who chose Putin, who paid the taxes, now they are supporting the Western support and help, America and other countries, and saying, well, we're responsible. You understand, right? I think. So One more time. That's our rhetorics, Ukrainian. Okay. Хорошие русские, that's our language. Okay. We say, хорошие русские, Good Russians, those are the people who voted Russian President Putin into power. They paid the tax money to his government. Power, yeah. Then they run to America, and then they say, we don't support him, we don't like him, help us, America help us, because now we don't like Putin, But they are the people who chose him and pay the taxes. So those are the discussion on the good Russians. Yeah. Of course, Putin changed the constitution on those who voted for him, and they haven't been able to get rid of him. Можна більше того сказати, що Путін навіть конституцію поміняв, от до того, що ви вже сказали, з тими людьми, які за нього голосували. Можна продовжувати те, що ви сказали. I don't think those who voted for him thought that the constitution would therefore become
permanently supportive of Putin, but would also allow for successors to Putin. So I think that there is that problem. Я думаю, що є ця проблема. I also think that there may be some circumstances where people say, this man has ruined our country. Але я також думаю, що, мабуть, там є люди, які кажуть, слухайте, справді, цей чоловік, він розруйнував чи руйнує нашу країну. Вони заслужено так кажуть. We believe the promises that he made. Ми пам'ятаємо обіцянки, які він робив. And we are hopeful that he would carry them through. Ми повірили йому, ми надіялися, що він їх виконає. But we realize he has made a disaster of things. Але ми вже бачимо, що він, просто зробив катастрофу. And has also caused great trouble for Ukraine. Він, більше того, він є агресором, який напав на Україну. Now, I don't know all that is behind your question. Звичайно, я не розумію всього того, що ви маєте, говорячи ось це, про цих хороших русських, всієї вашої дискусії, я справді не розумію. But I don't see anything that is wrong in principle. Але я не бачу нічого несправедливого в принципі About distancing oneself from an authority who has abused his power. Коли хтось після якоїсь точки, пам'ятаючи його обіцянки, його заяви, правильні, поки вони були, дистанціює від такої себе влади, від такого правителя, who plunges his nation into war, який став агресором над своїм сусідом, an unjust war. Несправедливої, неспровокованої війни. And that's why, for example, 70% of Belarusia does not, they think that this cause is also wrong and they don't want to align themselves with Putin either. Ось чому я розумію, 70% білорусів, як народа, вони не згідні. Ось чому вони до сих пір не воюють з Україною, білоруси. But maybe there's more behind your question than I realize, but Але, on the мабуть, є трохи surface, більше за вашим питанням, чого я не розумію. Але з того, що я розумію, з того, що ви говорили, запитували. but on the surface, I don't see anything that is inherently problematic with that move of Russians distancing themselves from Putin. Я не бачу, що є щось неправильне в тому, коли люди на певному етапі зупиняють і обрізають себе, і навіть шукають допомоги, як ви сказали. Я не думаю, що тут є щось неправильне. But maybe we can talk about it later. Але, можливо, нам потрібно трошки детальніше поговорити про те, що ви намагаєтесь отримати відповідь. I would like to clarify that question because that question is interesting from the theological point of view. There is a command, don't kill. Don't murder. Don't murder. You're right. Good correction. And from today, what you explained, we understand there is don't kill and no murder, that's what he says. Okay. Innocent and just killing, Yeah. Innocent blood and just killing. Do all the Russians are responsible for not guilty blood shed here in Ukraine? Do all the Russians responsible for the bloodshed, unjust bloodshed that is taking place in Ukraine? May I add little historical detail? It's also to do with the Germans who bombarded Dresden in 1944. Yeah, right. Same thing in Japan, Hiroshima and Nagasaki. Yeah, there is a difference between killing and murder. Звичайно, ми робимо різницю. Нам не повезло в українській, в російській мові там є два слова. В англійській і в єврейській є два слова. Kill and murder. Вбивати, як розумієте, да? Да, два поняття. When it comes to the matter of carrying out orders, коли мова йде про те, щоб навести порядок, I think we have seen and heard all sorts of horror stories of what Russian soldiers have done in abusing their power. Ми всі чули і бачили, які страшні речі робили, і страшні історії чули, що робили росіяни, коли вони неправильно вживали свою силу. For example, intentionally killing non-combatants, raping women, and so forth. Наприклад, вбиваючи не військових, цивільних, гвалтували жінок і подібне.
I mean, those are the kinds of acts that are reprehensible and they should know better. Такі дії, звичайно, вони недопустимі. Вони просто мали знати і знали, що вони робили неправильно. And to say that they're just following orders is basically, it's kind of a passivity that refuses to acknowledge personal responsibility. І розказати таким людям, що ми не розуміли, що ми робили, ні, це як мінімум пасивність, це небажання взяти відповідальність за свої дії, свідомо, небажання. And when you think about the Nuremberg trials, Коли ми згадуємо той Нюрнберзький процес, and people were saying, well, I was just following orders, коли деякі нацисти казали, та ну, я просто виконував накази. and those who were saying that were asked, is there not a law above all laws? Їх у відповідь запитували, хіба ви не розуміли, що є закон над усіма законами? Отак їх запитали на процесі. And it is a reminder that human beings still have consciences. Таке питання нацистам нагадує нам просту істину, що людина, створена в образі Божому, все ще має закон над законами, тобто має совість. That there have been Russian soldiers who have abandoned the army because they know this is an unjust war. Є приклади російських солдат, які залишали ось таку армію, тому що вони не могли брати участь по переконанню і совісті в таких діях. And while there is some, again, measure for those who perhaps are just taking Putin's word for it, А ті, які просто взяли, скажімо так, і почали виконувати слово чи накази Путіна, I don't know their hearts. ну, я не знаю їхніх сердець, їхньої мотивації. I think there's been enough disagreement within the media, within Russia itself, to, I think, call some of those things into question. Я думаю, що сьогодні і в медіапросторі, і в Раші, і в самій Раші, є багато, скажімо так, ну, непогодження всяко дискусії відносно цього питання. But obviously Putin himself has much blood on his hands for which he is accountable to God. Але, звичайно, на руках Путіна є багато крові, за яку він буде відповідати перед Богом. So perhaps that gives a little bit of a picture. Можливо, це трошки дає якесь розуміння картини. First of all, again, thank you so much for coming. For me, personally, that's a real honor to see you in life and in person here with your wife. Got a question about pacifism. We understand that the whole doctrine or the theory of the just war was systemized. In the 4th century, one of the fathers, Augustine, and different people brought it, and it's been systemized. Is there a similar systematization with pacifists? Have they systemized their teachers, into some kind of? Do they have it? Yeah, I mean, pacifists, there are many different versions of pacifism. Треба сказати, що є багато різних форм пацифізму. Originally, during the time of the Reformation, від початку, від часів реформації, there was in 1615, в 1615 році, there was what was called the Schleitheim Confession by the Anabaptists. Schleitheim. Було то, що називалося Schleitheim Confession. Я розумію, confession – це конфесія, а визнання було певне серед анабаптистів, певне визнання в цей час серед анабаптистів. And in this confession, there was an acknowledgement that God had ordained the sword for governments to carry out. В цьому визнанні вони говорили, що Бог заповів, чи він винайшов меч для порядку. So they saw the rightful place of the government to execute criminals, to use force to stop
people from doing harm and so forth. Тобто вони визнавали, що Господньому слузі чи уряду державі Бог дав право використовувати меч для наведення порядку. But that Christians should not be involved in government themselves. Але християни не мають брати участь в цьому. So it wasn't under the order of Christ. От по повелінню Христа. But there are, in more recent days, people have rejected the Schleitheim Confession. Але пацифісти вже останніх часів вони відкинули це визнання, яке було в 1615 році. And they don't even want to allow for the government to have the proper role of using the sword. Останні пацифісти, вони навіть не згоджуються, щоб уряд використовував меч або зброю. And they have a uniformly negative assessment of government regardless. Більш того, оці останні пацифісти, вони взагалі негативно відносяться до уряду, до держави як такої. And that it would be impossible for a Christian to serve in the government. Тому вони навіть не погоджуються з тим, щоб християнин він служив в уряді чи служив в державних якихось установах. So that has changed. Тобто це, як я сказав, вже змінилося. And you also have various versions of pacifism, various types of pacifism. Є, як я сказав, різні форми, різні відтінки пацифізму. And a pacifist friend of mine has written a book that classifies a number of these. Мій друг пацифіст, він написав книгу, яка кваліфікує різні групи цих пацифістів. So for example, you might have pacifists who say, not to engage in any kind of resistance. Є пацифісти, які кажуть, ми не маємо права протистояти ніякому злу. Other pacifists will say, you can say resist someone who breaks into your home. Є пацифісти, інші кажуть, ти можеш захищатися від того зла чи когось, хто ламається тобі в хату, в двері. And to try to subdue that person until the police come. І якось зупинити його, поки поліція не приїде. Of course, they need to have the police to help them out. Звичайно, вони ж не думають, що все-таки поліція потрібно, щоб була поліція, щоб прийшла. But to say kill someone who is breaking into your home, they would not Але permit that. ця група пацифістів каже, вбивати ні, навіть тому, хто ламається тобі в двері, ні в якому разі. Якось зупинити, зв'язати, поки поліція не приїде. And then there are others who simply will talk about the importance of, they call it peacemaking. Є ще інші пацифісти, форми, відтінки, які кажуть, ні, ми повністю миротворці, ми маємо знайти мир. And taking different pathways of involvement to challenge the use of force, the use of power, and fundamentally being, there's a kind of a resistance to the idea of force or coercive force overall. В цьому відтінку пацифістів ніякого насилля, ніякої сили, ніякого протистояння. But some will permit it, say, for police and so forth. Деякі, поліції окей, але не більше. Тобто різні відтінки. So there are different systematizations of pacifism that are available today. Різні систематизації пацифістів є, існують. Yeah, one more question. In your belief, what do you think is the most valid argument on their behalf against people who stand, with the position of the just? What is their most valid, valuable, or strong point? Well, I think their strongest point Я думаю, що їхній найсильніший аргумент є такий наступний. That you look at the what the image of God is, and that the pacifist will say, this is kind of the dividing line, not to take the life of another person who bears the image of God. Ось така. Людина – образ і подоба Божа. І вбивати або забирати образ і подобу Божу ніхто не має права. На мою думку, це їхній найсильніший, якщо, як ви сказали, аргумент. And again, I can offer responses to that from the Old and New Testaments. Знову, я можу відреагувати із Старого і з Нового Заповіту на таку їхню заяву. Їх багато. But I think that's probably the main one that is the dividing line. I think it's very tidy, it's very neat. That is the dividing line. I can understand that.
Ось цей аргумент найсильніший. What is the counter argument? The best one. Yeah. Well, I mean, of course, some of the things that I've already said. Звичайно, деякі речі я вже сказав. But in, for example, Genesis 9:6, God gives human beings the. Буття 9:6, Ной виходить з ковчега, починається знову життя, Бог говорить. Where it says if someone kills someone who takes the life of someone who bears God's image. Бог говорить, пам'ятаю в російському, я спитаю, я взищу кров, да? От людини з тварини, всіх, кого потрібно. Then by man that person's life should be taken. І каже, той, хто пролє кров людську, його кров буде пролита людською рукою. It's precisely because he's ignored the image of God in that person. Через те, що він проігнорував імідж, чи образ Божий в тій особі, якого він вбив. And of course Romans 13 does seem very clear that Римлянам 13 досить чітко теж говорить, the image of the sword що ось цей образ меча is not just a picture of an officer's ticket book that he writes you a ticket for speeding. Це образ меча, де залізо, де гостро, де смерть, де небезпека, де порізати можна, а не просто дядечка з таким, знаєте, квитанцію тобі виписав таку на штраф. But it does have a picture of something lethal. Тобто, образ меча – це щось, що може принести смерть. And notice what the apostle Paul did in Acts 23. І дивіться, що апостол Павло говорить в Дії святих апостолів 23. That when his life was under threat. Коли життя апостола Павла було під загрозою. What did he do? Що він зробив? He didn't take matters into his own hands as a citizen. Як римський громадянин, він справу не взяв в свої руки. Ні. He appealed to the centurion, the head of the army. Він звернувся до сотника, до голови армії, про захист. And he appealed to the Roman army for protection, which he received as a Roman citizen. Як ми говорили, 70 тих солдатів його спасали з тої ситуації. And so as you look at Romans 12 and 13, коли ми дивимося на Римлянам 12 і Римлянам 13, Romans 12 talks about not taking personal vengeance. Римлянам 12 навчає нас не мстити за себе. Так же ми читали сьогодні. But leaving room for the wrath of God. А віддати місце гніву Божому. Так ми читали. And then in the next chapter on government. А в наступному розділі в 13, коли мова йде вже про уряд, про Господнього слугу, як там написано. It says that the state is a minister of God's wrath. Там написано, що Господній слуга, він є месник, так написано, на зло. To bring wrath upon evildoers. Щоб покарати того, хто робить зло. So Paul says, don't take vengeance yourselves. В 12-му сам не мсти. But to leave room for, again, this is where the government steps in to. Залиш гнів, місце гніву Божому, і в 13-му розділі вступає в дію державний урядовий чи слуги Божого гнів чи покарання. That God delegates a certain vengeance or just retribution to governments to carry out. Відно державі, Господнього слугу покарати зло. But it must be justly done. Але це має, скажімо так, бути зроблено справедливо, звичайно. Thank you. Дякую.